Доброго дня. Сьогодні у нас 13 квітня 2021 року. Я Сергій Волошин. Я знаходжусь у місті Виноградів Закарпатської області по вулиці Тюльпань. Тут знаходиться у нас дитячий садочок, який названо у 2011 році зареєстровано заклад дошкільної освіти ясла-садок імені Святого Йосипа Виноградівської міської ради Закарпатської області. На даний час я би хотів вам дещо розповісти. Так як, наприклад, у всіх у житті так буває, у кого є дітки, що вони рано чи пізно стикаються з питанням, в який дитячий садочок віддати свою дитину. Оскільки я проживаю буквально поряд, біля цього дитячого садочку, саме в цей дитячий садочок колись ходила моя дружина, то, звісно, нам і удобніше, і так далі, то ми вирішили, що будемо давати свою дитинку в цей дитячий садочок. Завчасно написали заяву, надали всі відповідні документи, поспілкувалися з завідувачем дитячого садочку, і завідувача мені пояснила, що нібито треба писати дві заяви. Одна заява пишеться в дитячий садочок, а друга заява пишеться в церкву. Пояснила, в яку церкву треба йти, і нібито там мають погодити, тому що є така норма нібито, що хтось з дитиною продовжувати, наприклад, спілкування на угорській мові має вдома. Ну, оскільки в нас є родичі, які володіють угорською мовою, є друзі і тому подібне, ми не звернули на це увагу, я пішов в церкву, написав відповідну заяву, мене її прийняли. Ну і я почекав, тому що сказали, що нібито в березні буде набиратися група нова. Оскільки Закарпаття підпало під червону зону пандемії і так далі, то я не звертався взагалі в дитячий садочок і сьогодні просто звернувся, тому що думаю, хочу дізнатися, коли саме може бути набір групи і тому подібне. Я прийшов, привітався, зайшов до завідувача дитячого садочку, сказав, що оскільки у березні у нас була така ситуація на Закарпатті, коли все було закрито фактично, то я би хотів поцікавитися, на якій стадії там підбор груп і коли будуть, і взагалі чи будуть, тому що ніхто не знає, що буде завтра і чи знову не повернемося, в червону зону. Завідувача мені сказала, що нібито, якщо батько або мама не володіють угорською мовою, то дитина в цей дитячий садочок, який знаходиться у місті Виноградові, прийматись, якщо і буде, то лише при умові, якщо група не набере дітей, батьки яких володіють угорською мовою. Звісно, обурення, яке у мене одразу з'явилося, я вам не можу передати. Тому що я вважаю, що на території України діє виключно Конституція України, виключно закони України і тому подібне. Звісно, є напрямки в дитячих садочках, в школах і тому подібне. Тобто, хтось надає перевагу угорській мові, хтось там англійський, хтось там іще якийсь французький і тому подібне. Я нічого проти цього не маю. Мало того, хочу вам сказати, дуже багато друзів моїх мають навіть угорські паспорти, являються громадянами Угорщини. Багато хто отримував допомогу і тому подібне. В тому числі, цей дитячий садочок навіть і будувався, наскільки мені відомо, і частина коштів на утримання цього садочка, як благодійність, я так розумію, або гуманітарна допомога, виділяється з угорської сторони. Як це фіксується і чи відомо це, наприклад, установам і відповідним і так далі, це інше питання. Мене це не цікавило. У мене була проблема в тому, що, так як всі, де дитинку дати? Я вирішив, що якщо, наприклад, дитина моя буде в дитячому садочку, який знаходиться поряд, навіть з угорськомовним нахилом, то це буде, наприклад, краще, тому що дитина, можливо, буде розвиватися і буде потім володіти двома мовами, як мінімум українською і угорською. Мене переконали в тому, що, виявляється, ми з дружиною не володіємо угорською мовою і дитина навряд чи буде прийнята. Я пішов в церкву, в яку я теж писав заяву. Там теж намагався пояснити, що не може бути таке, як це, тоді меншиною являється у місті Виноградові не інші, а вже той, хто володіє угорською мовою і не володіє, тобто володіє українською мовою і не володіє угорською мовою. На мене дивилися, розводили руками і кажуть, якщо там якась є комісія, де складається у нас 5-6 чоловік, і якщо вони приймуть рішення, що батьки не володіють українською мовою, то, звісно, буде відмова і дитину в садочок не приймуть. Мова не йде про те, що я намагався сьогодні, щоб мою дитину взяли в садочок. Коли це буде можливо, мав я на увазі.
Не йде мова про те, що треба було якісь привілеї комусь давати і тому подібне. Взагалі мови про це не йде. Щоб ви розуміли, мова про угорську мову, українську взагалі не йшла. Ви це розумієте, багато хто коментував протягом сьогоднішнього дня, тому я пояснюю цим людям. Мова про те не йшла. Я просто задав питання. Місто Виноградів – це Угорщина чи Україна? Якщо Україна, то будь ласка. Якщо батьки володіють українською мовою і не володіють угорською, це не є підставою не зараховувати дитину в дитячий садочок. Мова навіть тепер йде не виключно про мою дитину. Цю ситуацію, виявляється, вона діє давно. І мені люди пишуть в приватних повідомленнях, що, виявляється, вони вже попадали в таку саму ситуацію. Але ця ситуація чомусь замовчується. Якби я не жив тут поряд, я би про цю ситуацію теж не знав, тому що всі замовчують. Звісно, я виклав цей пост, і потім почалися обговорювання. Дуже багато близьких людей з мого оточення, які володіють угорською мовою, які навіть мають паспорти, виявляється, не зрозуміли мене. Тобто я чомусь мав отримати відмову в зв'язку з тим, що я та моя дружина не володіємо угорською мовою. Так я достав документи, в яких чітко зазначено, що у 2011 році відбулася реєстрація, яку здійснив Виноградівська районна державна адміністрація Закарпатської області. Це говорю тим, які назвали мене, цирк якийсь я роблю. Вони сидять вдома, мені нема куди дитину дати, а я роблю на їхню точку зору цирк. Заявляю вам, що витяг, безкоштовний запит було здійснено, і, ну тут просто мілкий штрифт, ви не побачите. 14.01.2011 року здійснено реєстрацію даного загальнодошкільного закладу. Він є перелік засновників. Перелік засновників, говорю вам, без різниці, ви можете називати цей садочок угорським, білоруським, ще якимись, без різниці. Але юридично у місті Винограду і по вулиці Тюльпанів адреса 64, номер. Виноградівська міська рада являється єдиним засновником. Виноградівська міська рада не цікавить, хто, як був він в той в руїнах, як допомогла угорська чи інша сторона будувати. На даний час я вам говорю, сьогоднішнім днем це є виключно територія України, будівля виключно українська і є засновником і фактично засновником юридичної особи, у тому числі частки кожного і так далі, тому подібне, виключно Виноградівська міська рада Закарпатської області. Виключно. Тому я на даний час не можу зрозуміти, кого це все обурило. Що ви прикриваєте? Якщо, наприклад, приїхали сюди, от у нас є військова частина поряд. Якщо батьки мають дитину і вони тут залишились, наприклад, служити Україні, то виявляється, вони не можуть свою дитину дати в цей садочок, тому що вони десь, наприклад, східної частини України або центральної і не володіють угорською мовою. Чому, наприклад, це питання так, наприклад, захищається? Але тоді інше питання. А чому, наприклад, всі тендери пов'язані з постачанням продуктів харчування з даним дошкільним навчальним закладом здійснює одна особа, яка проживає на вулиці Копанській? Чомусь саме ця особа на тендерах виграє, тому що дає найнижчу ціну. А вже в подальшому, не здійснюючи за цією найнижчою ціною поставки, вона в подальшому роз'яснює керівнику закладу про те, що нібито сталося так, що ціни піднялися. І вже одною резолюцією погоджується це питання. Тобто вже не треба проводити тендери. Я обіцяю, що, звісно, цей дошкільний навчальний заклад буквально завтра я подам багато відповідних запитів стосовно харчування, стосовно статутів, де в статуті має бути прописано, що саме церква має визначати і що саме батьки мають володіти угорською мовою, якщо хочуть, щоб їхня дитинка відвідувала цей дошкільний навчальний заклад. Оце просто я говорю вам про те, що не можна замовчувати такі подібні ситуації. Звісно, я тепер, не маю великого бажання, щоб моя дитина відвідувала саме цей дошкільний навчальний заклад. Ви мене можете зрозуміти, а можете не зрозуміти. Мова не йде про угорськомовних людей. Я угорськомовних людей маю стільки багато друзів, що ви собі навіть не уявляєте. Я розумію, що багато хто
володіючи угорською мовою, користувався тим, що міг на границях домовлятися багато про що, здійснювати контрабанду різних речей і тому подібне. Україномовні мусили, якщо хотіли цим самим займатися, теж вчити цю мову. Але це не має стосуватися такого, як дошкільний навчальний заклад. Стаття 9 закону говорить, що дитина не має бути дискредитована, дискримінована і тому подібне за расовістю і так далі. Якщо я є українець і володію українською мовою, а не володію угорською, чому моя дитина не має відвідати цей дошкільний навчальний заклад? Я розумію дуже багатьох людей, які тепер, дітки яких навчалися в цьому дошкільному навчальному закладі. Вам легко говорити, бо ви володієте угорською мовою. Але уявіть собі, якби ви мали якусь фізіологічну ваду, а людина би казала, ваша дитина не може відвідувати, тому що у вас немає, наприклад, одної руки, а в нас беруть лише, якщо батьки мають дві руки, і так далі. Чому так відбувається? Я тепер на даний час намагаюся звернути увагу не для того, щоб хтось сказав, що це натяки на якийсь сепаратизм і так далі. На Закарпатті, безпосередньо в Виноградові, слава Богу, все гаразд. Мало того, я вам можу сказати, що ця вся інформація, що там Путін щось хоче зробити і так далі, нехай прийде сюди і побачить, як ми можемо захищати свою рідну землю. Але рідна земля для мене українська. Я вам це пояснюю і пояснюю цим всім. Якщо завідуюча дитячого садочку спілкується угорською мовою, то це не її заслуга. Це заслуга її батьків. Мій прадід загинув, провоювавши, фактично будучи 40 днів призваним в армію. В 44-му році на Закарпатті була Австро-Угорщина. І він був просто застрелений радянським офіцером за те, що він був у формі військового угорця. На даний час виявляється, що моя дитина, у зв'язку з тим, що я не володію угорською мовою, не може відвідувати цей дошкільний навчальний заклад. Я обіцяю, що це питання я більше висвітлювати не буду. Але відповідні запити і відповідні звернення у всі установи, куди треба, я надам. І голова районної ради, оскільки він володіє угорською мовою, буде відповідати мені на ці питання. І голова Виноградівської міської ради, який теж володіє угорською мовою, буде мені відповідати на ці питання. Чому моя дитина не має отримувати відповідну освіту, яка їй гарантована законами та Конституцією України? Тому, будь ласка, всі, хто намагається мені щось сказати і тому подібне, як я неправильно зробив, як це на їхню точку зору якось то, байдуже мені на вас. Ви мені не допоможете, ви сидите вдома, і коли у вас якісь проблеми, намагаєтеся звернути увагу, у тому числі на таких, як я, що вам допомогли. А потім плювати ви хотіли на таких, як я, у тому числі. Тому мені якось байдуже. Все, що я роблю виключно сам і за допомогою простих людей. А саме прості люди страдали вже багато років, але просто не висвітлювалася ця тема. І ви розумієте прекрасно, тому коли захищаєте цю тему, маєте бути об'єктивні, не дивлячись на те, що ви є угорськомовними людьми. Дякую вам всім за увагу, всіх люблю, поважаю, але я громадянин України і моя дитина буде ходити в дошкільний навчальний заклад. До побачення.